Ukrainians caught by invading troops face life as prisoners of war. While Kyiv and Moscow carry out periodic prisoner swaps, captivity can be a harrowing experience, as one released Ukrainian medic tells CNA's Lim Yun-suk. Wrapped in the Ukraine flag and belting out the national anthem, more than 200 Ukrainian prisoners of war returned to their homeland in January, in the largest prisoner swap since Russia's invasion. They were bruised, battered, but not broken. One of them was 35-year-old medic Ostap Ryshetnik. 632 загальних дні в Рязанській області в місті Ряжську. Нас протримали з 20 квітня 2022 року по 31 січня 2023 року, а потім 1 лютого 2023 року нас перевезли в Республіку Мордовію. Every day as a prisoner of war was long, painful and silent. В 6 ранку у нас підйом, і в 22 вечора в нас відбой. І від 6 ранку до 22 вечора ми 16 годин просто стояли, не рухались, руки за спиною, голова опущена. І тобто, ти, якщо ти порухаєшся, навіть якщо ти поп'єш води без дозволу, то може відкритися двері в камеру. І або виведуть тебе одного, хто це зробив, або виведуть всю камеру. Thoughts of his wife and his two children kept Ostap sane. And one day he was unexpectedly taken from his cell and back to Ukraine. І вже приїхавши до кордону, вже аж тоді нам сказали, бігом познімайте мішки з голови, тобто в спішці. Нас заставили познімати мішки з голови, там в кого були зв'язані руки, то порозрізали скотч. І вже коли зайшов мужчина з українським прапором на шевроні на руці, коли вже це був український прапор, от тоді я вже вірив в це, що я вже вдома. On the other side of the line was his wife, who had been waiting for his call for close to 2 years. Ever since she found out through a Russian telegram channel that he had been taken prisoner. Він дзвонить, він навіть боявся говорити, тобто він сказав привіт і замовк. Я кажу, ну привіт, кажу, нарешті, ну тобто говорив вже, типу, цей. І в донечки тоді почалася істерика, вона почала плакати, каже, я не вірю, це не мій тато. Аж тоді чоловік почав говорити з нею, аж тоді вона вже усвідомила, що це дійсно тато, що вона нарешті чує його голос, що він же в Україні. Ну, візуально, ну, то, що він схуд, це ясно. Ну, він, який був Остапом нашим, так і нашим Остапом він лишився. З нами, а решта – це все вже просто нюанси, які не настільки то й важливі. Ostap is now free, and the ulcers he suffered from beatings are healing. But in a way, he still hasn't escaped. Ну, скажімо так, зі снами я поки не дружу. Не дружу, скажімо так, зовсім. Ну так, сидиш півночі то в телефоні, то в ще чомусь так. Як такого повернення, ну при спілкуванні, от навіть зараз ви мене запитуєте, тобто воно в голові сидить, згадується ці моменти, і коли знущалися, коли там били, ну по-різному було. Ostap says the soldiers in captivity just want to be reunited with their families and is willing to go back to the front line to make that happen. Так простіше дойти навіть до цієї перемоги. Щоб вже нарешті закінчилося це все, ну, тому що дуже довго триває, дуже багато людей покалічило воно життя. Лем Ян-сук, CNA, Львів.